Маєш борг, не маєш питної. Днями Дніпроводоканал оприлюднив список адрес неплатників. Сума деяких будинків доходить до 170 тисяч гривень. Пані Лідія живе у будинку, де сума боргу сягає 54 тисячі гривень. Жінка розповідає, попри те, що має невелику пенсію, за комунальні послуги платить регулярно. А її сусіди все ж накопичують мінуси у платіжках. Звісно, якщо вивішують список, скільки хто не платить, буває таке, що там висить список, що і по 2 тисячі за воду тільки должне. Ну, ми стараємося платити. Чим пользуємося, то та й платимо. Схожа ситуація і у пані Валентини. Вона каже, боргів немає, на відміну від своїх сусідів. Адже згідно списку водоканалу, сума за несплачену комуналку сягає 121 тисячу гривень. В нашому домі, в нашому під'їзді, в першому під'їзді живу. Да, там двоїм чоловікам предупредили все, що будуть відключати. Ну, поки ж тихо. Одні проводоканалі коментують, мають право відключати боржника, якщо той більш ніж 2 місяці не платив за послуги, ба більше. Доведеться ще й сплатити підключення до мережі, додають фахівці. На даний час вже обмежено ми призвели в 252 оселях. Це і многоквартирні будинки, і частні будинки. Суми теж різні, за які абоненти попали під обмеження. Загальна сума цих абонентів склала більш 4 мільйонів гривень за послуги водопостачання та водовідведення. Але, як виявилося, жителі регіону завинили не тільки за водопостачання. Дніпропетровщина у лідера за кількістю боржників за комуналку. Понад 100 тисяч людей не оплатили рахунки, ще й за опалення та світло. Якщо погасити борг немає змоги, фахівці радять укладати договір реструктуризації. Це дозволить оплачувати послуги частинами. Юристи кажуть, це дійсно вихід, проте і він має свої нюанси. Відразу погоджуватись на неї, ну, я б не рекомендувала. Ви повинні для цього звірити суму заборгованості, чи правомірно вам пеня нарахована, і чи застосовані строки позовної давності, а саме 3 роки. Тому, якщо ви все це перевірили, ви дійсно впевнені, що сума вам правомірно нарахована і що постачальникам надавались послуги і виконували свої обов'язки в повній мірі, то тоді ми можемо погодитись на реструктуризацію. Юристка також додає, рішення постачальника можна оскаржити у суді, але попереджає, процес займе мінімум 3 місяці. Увесь цей час абонент не отримуватиме послуги. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».